Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. Зараз говоримо про таку важливу тему, як так біженці, адже зараз вже за офіційними даними близько 2 мільйонів українців виїхали за кордон через масштабну війну, через напад Росії на Україну. І сьогодні ми говоримо з Вікторією Надійною, так, консультанткою по таким туристичним питанням, а на сьогодні вона, власне, питає людей, як краще виїхати, куди їхати, де шукати інформацію. Власне, і зараз з нами поділиться. Пані Вікторія, ще раз добрий день. Добрий день. Почнемо з того, чи варто гадати, що нас за кордоном чекають? Зараз це таке, мабуть, дуже болюче та складне питання для всіх громадян України, тому що рекордна кількість людей з України зараз приїхало до Польщі, до Румунії, до Молдови та найближчих країн. Це питання неоднозначне, тому що з одного боку, так, волонтери приймають, волонтери надають все, що потрібно. Якщо казати на там досвіді моїх близьких рідних, які поїхали за кордон, особисто я ще знаходжусь в Дніпрі. Мої близькі, які поїхали за кордон, вони поїхали до Польщі десь 4-3 дні тому. Вони казали, що їх дуже добре прийняли, їм надали все, що потрібно: харчування, там проживання в дуже добрих умовах, надали все необхідне, аж до навіть зубної пасти та щітки, тобто такі базові речі, які кожному потрібні. Але люди, звісно, волонтери бувають різні. Десь є можливість, наприклад, от багато, мабуть, кадрів бачили, що просто заселяють у якомусь там спортзалі на якихось матрасах. Дехто заселяє у готель, дехто бере до себе додому. Тобто, коли ти туди їдеш, і якщо в тебе там нікого нема, то ти одразу не можеш знати, в які умови ти потрапиш. Наразі більш за все людей зараз знаходиться у Польщі. Наскільки я знаю, більше мільйона українців вже саме туди поїхало. У Румунії дуже багато людей. І якщо вже планувати їхати за кордони, якщо ви за кордоном нікого не маєте, там ні рідних, ні друзів, то краще обирати країни, в яких зараз не так багато біженців на даний момент. З таких країн це з найближчих, мабуть, це Болгарія. Там плюс-мінус трохи спокійніше, там ще є місця для проживання, адекватні місця, тобто по типу готелей, по типу там минулих дитячих таборів, тобто до сезону вони ще приймають, надають харчування, надають проживання. Угу. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, от у Польщі 1 мільйон, я так розумію, що чіткої системи, так, для біженців ані у Польщі, ані в Болгарії, ані там в Німеччині ще немає. У мене теж знайома виїхала з родиною в Німеччину і вже двічі, а виїхала десь тиждень тому, і вона вже двічі ходила в посольство, в держустанови, однак її завертали, тобто там ще вони самі не розуміють, як це все систематизувати. Я правильно розумію? Щодо Німеччини, теж в мене є близькі родичі, які поїхали саме туди. І наскільки я знаю, як вони мені повідомили, що коли хтось в Німеччині бере до себе біженців з України, то їм за це платять якусь суму грошей на утримання біженців. Тобто я почула таку інформацію саме від близьких, у них от родичі там в Німеччині, і вони поїхали саме тому, що буде можливість їх отримувати, тримати в себе вдома, тому що, от, наприклад, Німеччина саме за це платить гроші, от саме держава. Добре, скажіть, будь ласка, от, наприклад, українець перейшов кордон, наприклад, з Польщею. От він перейшов кордон, до цього українець не зв'язувався ні з ким, не бронював житло. От що йому робити далі? Які, може, є гарячі лінії волонтерів та установ, наприклад, в Польщі? От де шукати офіційну інформацію, а не просто так от, да, до людей їхати? Дивіться, на досвіді своїх також близьких людей, які поїхали до Польщі,
вони кажуть, що от просто як переходиш кордон, як ти вже перетнув кордон, там тебе одразу починають зустрічати волонтери. Тобто це з боку Польщі наразі дуже організовано. І навіть якщо ти не знаєш, куди ти потрапиш, навіть якщо ти не знаєш, куди ти саме зараз поїдеш, коли ти перетинаєш кордон, там вже тебе бере волонтер і кудись везе. Тобто ти можеш навіть не знати, куди саме. Це може бути велике місто, це може бути якісь маленькі містечки, але там саме зустрічають. Тобто не може бути такого, щоб людина, там громадянин України просто перетнув кордон, і він стоїть в полі і не знає, де йому дітись. Тобто там зустрічають. І там зустрічають дуже багато людей, вони розуміють цю всю ситуацію, тому що це, мабуть, навіть я би так сказала, в їх інтересах нас зустріти. Чому? Тому що вони розуміють, що якщо не до їх країни перетинають кордон дуже велика кількість людей, якщо їм не допомогти з поселенням, не допомогти з харчуванням, то це може призвести ніхто не знає до чого. Тобто в їх інтересах забезпечити нас адекватними більш-менш умовами, щоб, ну, не знаю, що почалось. Тобто вони саме заінтересовані в цьому. Вікторія, скажіть, будь ласка, в пріоритеті, я так розумію, що селять жінок з дітьми, тобто діти в пріоритеті, правильно? Чи є якісь? Так, в пріоритеті селять жінок з дітьми, ну і наразі кордон для чоловіка призивного віку перетнути майже неможливо. Тобто, ну, це випадки якихось виключень, чи людина з інвалідністю, от є просто виключення, от, але це майже неможливо. От якщо там батько хоче поїхати з родиною, це, на жаль, наразі не можна зробити так. Я бачила, що є цілі телеграм-канали, там, наприклад, один називається там «Харків, дорога на Польщу», да, як доїхати, як вже далі. Чи варто довіряти телеграм-каналам? Можливо, ви якийсь телеграм-канал знаєте для біженців з України? Так, я знаю телеграм-канали по евакуації з Дніпра. Це ніби навіть не телеграм-канал, а саме чат, де люди викладають просто, наприклад, сьогодні з Дніпра, там, кажімо, там, до Польщі їде автобус, є стільки-то місць, дзвонити по такому-то телефону. Тобто, ну, ось такі інформаційні телеграм-канали в мене є, я за ними слідкую, я на них підписана, тому що мені теж просто приходить дуже багато дзвінків, і я якось намагаюсь просто людей направити в нужне русло, тому що, ну, багато людей зараз перебувають в такому панічному стані, і потрібно просто якось, хоч якось їм допомогти. І існує дуже-дуже багато таких телеграм-каналів і з Харкова до Дніпра, от саме тематично. І там евакуація з України в Польщу, в Румунію, в Болгарію, із Дніпра там за кордон. Тобто все це є, цього дуже багато. Але як уникнути того, щоб це був не обман, це складно. Краще, якщо от бачите якусь там об'яву, от їде такий-то автобус, краще перевірити, що це за автобус. Може, якщо є можливість подзвонити, запитати, може, є якісь відгуки, хто вже з вами їздив. Я розумію, що зараз такий стан, що людям просто ніколи це робити, нема часу. От, і вони переживають, і вже хоч кудись тільки б їхати. Але краще все-таки перевіряти, тому що, ну, всяке може бути. Зараз дуже багато дійсно обману, але, ну, відсотків, я думаю, 70, це все, навіть 80, це все нормальні люди, нормальні автобуси. Ми сподіваємося, статус біженця, що це за статус, що він дає, що можна вимагати в чужій країні, маючи такий статус? Дивіться, статус біженця – це така неоднозначна річ, і дуже багато людей зараз намагаються уникнути отримання статусу біженця, тому що є певні рамки, за які потім не можна буде виходити. Наприклад, якщо ви берете статус біженця, його можна взяти, чи маючи паспорт громадянина України, при цьому не маючи закордонного паспорта, чи взагалі нічого не маючи. В Польщі це простіше зробити, в інших країнах трохи складніше. Статус біженця – це вам не дають безкоштовне харчування трьохразове, безкоштовне проживання,
і виплачують якусь певну суму грошей. Тобто, щоб оформити цей статус, якщо у вас є паспорт громадянина України, то його можуть забрати. І його вам не віддадуть, можливо, допоки цей термін статусу біженця не вичерпається. Тобто через це дуже багато людей цього уникають. Окрім харчування, окрім проживання, також біженцям будуть надавати, по останній інформації, приблизно 200 євро на місяць. Це дуже невеличка сума, і якщо це люди з маленькими дітками, це, ну, їм цієї суми може не вистачати. І при статусі біженця неможливо отримати офіційну повноцінну роботу. Тому багато людей зараз намагаються уникнути статус біженця і взяти статус, як би мовити, статус тимчасового проживання, тимчасового укриття. Тобто це щось між біженцем і між обичним, звичайним перетином кордону, тобто проживання та харчування надається однозначно, але виплат ніяких робити не будуть, але при цьому можна буде влаштуватись на роботу. От, і якщо вже, коли війна закінчиться, людина при цьому статусі може одразу, як тільки захочуть, повернутися до України. Але якщо ви вже взяли статус біженця, то просто так, коли ви захочете назад повернутись, не буде такої можливості. Це буде просто дуже складно. Якщо ви все ж таки повернетесь, то потім можуть бути проблеми з перетином кордону, там, якщо потрібно, вже потім просто буде виїхати за кордон. Угу. Ось така ситуація. Бачите, я, наприклад, не знала, що. А щодо термінів, ви сказали, от, тобто поки не закінчиться війна, точніше, коли Україна переможе, статус біженця, наприклад, дається? Ні, статус біженця дається одразу, але на певний термін. Зазвичай це 3 місяці. І навіть коли ми переможемо, навіть коли закінчиться війна, саме біженець одразу ж повернутися на Україну не зможе, будуть складнощі. Тому що, по-перше, в більшості країн, коли вже береш цей статус, вони оформлюють посвідчення на проживання в цій країні, але вони можуть забрати паспорт на цей час, паспорт громадянина України. От, тому, ну, це великий ризик. І через це буде важко повернутися вже в Україну назад. Ну і теж терміни, якщо от ви не висиділи конкретний термін, на який ви взяли статус біженця, і ви все ж таки змогли повернутися назад, то, наприклад, до тієї самої країни вже в'їхати буде дуже складно, тому що нібито ви порушили якийсь закон. Угу. Ну і тепер, пані Вікторія, підійшли до такого найболілого, те, що, як, наприклад, мені соромно за українців, які трохи нахабно себе ведуть за кордоном, маючи проживання та притулок, так, безкоштовний. Що вам повідомляють, як себе поводять українці за кордоном? Ви знаєте, ситуації бувають різні, звісно, в більшості випадків. В принципі, все добре, вони просто налякані, вони просто спілкуються з родичами, які не змогли покинути Україну, хвилюються за них. Але є випадки, що громадяни України деякі починають малювати там на якихось будівлях в Польщі або в Румунії жовто-блакитний наш прапір, вони починають там вмальовувати якісь монументи, якісь будівлі, і через це дуже не подобається там місцевим жителям. Тобто вони нас готові підтримувати, вони нам готові надавати все, що нам потрібно, щоб нам було комфортно. От, але приходити, ну, скажімо так, до них в дім і малювати там, писати «Руський корабль», всі ці фрази, це вони можуть розцінювати як вандалізм. Вандалізм. Угу. Так. Але так, так. Кажіть, кажіть. Також були випадки, що там, ну, ті, хто поїхали спершу і мали там багато грошей, не знаю, що з ними коїться, але може там напиватись, там приходити, там щось розказувати. Такі випадки є, але, на жаль, ми ніяк не можемо на це вплинути, але таких випадків наразі небагато.
А щодо умов, я читала, що тут нам не підходить, а може нам в центрі міста, а приміщення маленьке, їжа не смачна і так далі. Що вам про це відомо? Так, таке я теж чула. Дійсно, зараз, коли ти приїжджаєш за кордон і в тебе там нікого нема, наприклад, от візьмемо Польщу, ти не знаєш, куди тебе поселять. Іноді селять навіть там, як я казала, в спортзалі на матраси. І багато людей навіть цьому раді, тому що ніхто не знає, де б вони зараз могли опинитись, ніхто не знає, що б зараз саме могло коїтись у них в місті. І мені здається, що в першу чергу ми маємо бути вдячні країнам, які нам надають це все, надають притулок, допомагають українцям. Звісно, і з їх боку різні теж мови. Це так. Але це тимчасово, і я сподіваюся, що вже скоро ми зможемо повернутися спокійно на нашу землю, жити так, як нам подобається, і в тих умовах, які ми створювали для себе все життя, і навіть в кращих. Я б сказала, амінь, обов'язково так і буде. Пані Вікторія, можливо, у вас теж є туристи там в Турції чи Єгипті, які б'ють росіян? Саме в мене таких туристів нема. Буквально перед нападом на Україну у нас остання група за тиждень до цього виїхала назад, тобто все це добре. Особисто в мене туристів за кордоном нема, але колеги про таке розповідали на різних туристичних форумах для турагентів, для туроператорів. Колеги таке розповідали. Так, такі ситуації були. От, але дуже рідко, якщо чесно, дуже рідко, небагато таких ситуацій. Можливо, ще якусь інформацію варто знати людям, які збираються за кордон виїжджати. Я би, мабуть, порадила в першу чергу брати закордонний паспорт. Це обов'язково. Навіть якщо він просрочений, навіть якщо він старого зразку, навіть будь-який закордонний паспорт, навіть не дійсний, це краще, ніж там віддавати паспорт громадянина України. Зараз всяке може бути. Звісно, в Європі до нас на кордоні доброзичливо ставляться. Але краще насамперед на таможнях, при виїзді пред'являти закордонний паспорт. І я повторюсь, приймають навіть просрочені паспорти, недійсні, старого зразку, не біометрику, тобто приймають все. Але краще в першу чергу вже надавати саме закордонний паспорт, ніж паспорт громадянина України. Так буде і вам спокійніше, і всім. Пані Вікторія, я вам дуже дякую за таку цінну інформацію, яку надали нашим глядачам. Я нагадую, що ми спілкувалися з Вікторією Надійною, консультанткою з туристичних питань, та також турагенткою. Я сподіваюся, що все буде добре і всі ті 2 мільйони українців повернуться на рідну землю вже після перемоги, а віримо, що вона буде дуже скоро і ворога на наших землях не буде. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Дякую. Бережіть себе та ваших близьких. Все буде Україна. Дякую.